Прогноз погоди на понеділок, 25 грудня. Схід сонця – 7 година 34 хвилини. Захід – 16 година 10 хвилин. Місяць у рибах – 8-ма місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 27. В Миколаєві був зафіксований у 1996 році, а найвищий – плюс 15 у 2010 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 25 грудня 2017 року в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно. Без опадів, на дорогах утримається ожеледиця. Вітер змінних напрямків, слабкий від 2 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 763 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 66%. В Миколаєві нічна температура мінус 3 градуси, а в день – 0 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від мінус 2 до мінус 4 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 0 до плюс 1 градуса.